Отже, арешти – це ще не посадки, а у нас вже не просто весна, зима близько. Скільки ще суспільство готове очікувати від влади конкретних результатів у боротьбі проти корупції? Спитаємо про це у нашого гостя Володимира Фесенка, політичного експерта, який дуже відрізняється з-поміж інших далекоглядністю, а це дуже важливо. Вітаю вас, пане Володимире, дякую, вітаю, що вас завітали. Ну, що ми бачимо? Дивіться, мало того, що сезон обіцяний посадок почався із великим запізненням, скажімо так. Ще якось він відбувається, ну, не так, напевно, як хотіли б виборці. Дивіться, що ми маємо. Гладковський вийшов під заставу. Зараз взагалі заявляє, що буде довго доводити свою невиновність. Гримчаку пом'якшили підозру. На горизонті обвинувальних вироків, ну, не видно зовсім. Це може вдарити по позиціям влади? Як ви вважаєте? Безумовно, такі ризики є. Тут, знаєте, дуже суперечлива ситуація. От щодо виходу під заставу грошову. Я влітку від одного з нових керівників правоохоронних органів чув таку думку, ну, неофіційно, неформально, що у нас практично неможливо по корупції когось посадити, оскільки можна відкупитися під заставу. Тут треба подякувати Портнову, але не хочуть міняти цю норму процесуального кодексу, ні про Порошенка не міняли, і зараз нібито немає таких намірів. І отут є проблема. Плюс зрозуміли, навіть сам Зеленський зрозумів, і про це сказав на прес-марафоні, що не все так швидко працює. Наша судова і правоохоронна система працює доволі повільно, і тому очікувати швидких вироків, на жаль, підстав немає. Хоча воля для цього є, у них є таке бажання. Думаю, що якісь вирики будуть, але лише наступного року. І от чи не буде це запізно, це дійсно певний виклик. В принципі, говорили ж, весна прийде, саджати будемо. Не говорили ж, весна, якого можливо, наступна весна, і тільки якщо буде більш-менш швидко працювати антикорупційний суд. Принаймні, кілька весен цієї влади ще є, напевно. Головне питання, що може бути з екс-президентом Порошенком? Зараз у владній команді, ну, лунають такі натяки, їх дуже багато, що його хочуть посадити, скажімо так. Як ви вважаєте? На мій погляд, взагалі для нової влади, чим далі, тим більше постає дилема Порошенка. З одного боку, є величезний попит, суспільний попит на посадку Порошенка. Це і соціологи знають, і нова влада чудово знає. В новій владі теж багато людей, які б задоволенням спрямували його за грати. Але для того, щоб це не сприймали як політичну помсту, і тут Захід може встати на захист колишнього президента, потрібні дуже вагомі, дуже переконливі докази. А з цим, я думаю, можуть бути проблеми. Тому питання спроби посадки Порошенка – це питання часу і обставин. Якщо вони щось знайдуть на нього, то тоді спробують. Найгучніший скандал цього тижня, як ви оцінюєте, про можливу корупцію у фінансовому комітеті Верховної Ради. Як вам взагалі, здається, чи не грозить розкол монобільшості? Це перше питання. І друге, ось це поліграф-шоу, яке ми бачили. Як до нього відноситись? Ну, сам скандал, думаю, достатньо симптоматичний. Тому що спроби купувати, стимулювати депутатів, вони просто неминучі. Особливо, коли такі депутати новенькі, недосвідчені, навіть життєвого досвіду багатьох немає. І у фракції, і в керівництві країни, в офісі президента це зрозуміло ще в вересні. Інша річ, вони шукають, як з цим боротися. Поки пішли традиційним шляхом, для себе таким, я б сказав, органічним, шляхом шоу, от поліграф-шоу. Але те, що ми бачили, зокрема по телебаченню, на мій погляд, це дискредитація самої процедури поліграфа. Ну, стає зрозумілим, що ця процедура з правової точки зору є нікчемною. Крім того, виявляється, що у нас же є, ну, майже приватні поліграфологи, да. І тут кожен може піти до свого поліграфолога і в прямому ефірі довести в онлайн-режимі, що він нібито невинний. І це дискредитує, руйнує от міф про цю чудо-машину поліграф. Я дуже сподіваюся, що і в Офісі Президента, і в фракції зрозуміють, що треба звертатися з одного боку до послуг правоохоронних органів, і розслідування є, а з іншого боку, думаю, що рано чи пізно вони поставлять питання про імперативний мандат. Зрозуміло. Ну, мені все ж таки здається, що депутатам варто подумати про те, що руйнуючи міф про поліграф, вони все ж таки зруйнують і міф про свою чесність коли-небудь. Ну, тут є. Так ні, от те, що вони намагаються боротися з корупцією, це правильно, вони демонструють. Але розколу, я думаю, не буде, тому що поки що нема опозиції саме Зеленському. Скоріше, є незадоволення самих депутатів. Зрозуміло. Ми повернемось до розмови з вами, пане Володимире, за кілька хвилин. Зараз ще до однієї теми – судової. Ми продовжимо розмову із політичним експертом Володимиром Фесенком. Пане Володимире,
Ну, на Заході вже встигли розкритикувати, в принципі, судову реформу від «Слуг народу». Кажуть, що вона хоче зробити судову систему в Україні керованою. Як ви вважаєте, за чим ми будемо спостерігати далі? Європа буде продовжувати тиснути, чи просто махне рукою та погодиться з цим варіантом? Ні, по судовій системі вони точно будуть контролювати дії української влади, буде критика. Але, знаєте, у нас ситуація з судовою реформою – це як Сизіфів камінь. При кожній владі, при кожному президенті спроби судової реформи і результати не вражають. От зараз в чому проблема? На Заході є така священна корова – незалежність судової системи. А в нас зараз, якщо зберігати її незалежною, ніяких змін не буде. І всі проблеми залишаться. І оце проблема. Вони хочуть оновити судову систему. І дехто в новій владі хоче мати і інструменти контролю. І це проблема. Що в них вийде, подивимось. Тут проблема, як знайти баланс між оновленням і функціональністю. От у вас дуже добре в сюжеті було сказано, у нас же є суди без суддів. Так, де і по Верховному суду теж, да, треба, щоб він працював, а не було пробок в розгляді справ. Так що, поки що, мені здається, судова реформа трохи сирає, і її будуть ще доопрацьовувати. Не без допомоги наших західних партнерів. Да. Зрозуміло.